Ну, як ми бачимо, ось підійшов тролейбус, і справді здається, що більше 10 людей до нього не пускають, тому що я бачу таку чергу, яка вишукувалася. Все, хорош, до свидания. Как хотите, значит, рядом с человек не понял. Все, я никаких талонов не беру, до свидания. Ну, як ми бачимо, водій взагалі відмовляється зараз їхати, тому що у салон зайшло більше, ніж 10 людей. І ось автобус просто стоїть на зупинці, і люди не можуть доїхати. Добрий день, мене звати Олег, я журналіст з «Укрінформу». А скажіть, будь ласка, ви не будете взагалі, да, тепер їхати? Я взагалі не буду, поки не вийде определене кількість народу. Ага, а це перший раз, що так набилися люди, чи ви вже їздили з людьми? Їздили, що їх набувається, що я зроблю? Ага. Штраф? Мені. Зробили. А який штраф зараз? 18 до 21 тисячі. Угу. І що ви плануєте робити? Вони ж не вийдуть що, просто так. Визивати поліцію будемо зараз. Ага, тобто ви будете взагалі визивати Конечно. Поліцію а зараз? А що робити? Я розповідаю, як я по-хорошому буду. Я з нами не буду сваритися. Угу. Я сказав, моє діло сувати. Угу. Ви перший раз ви будете визивати поліцію? Так, сьогодні перший раз, так. Угу. Все, ну дякую вам, успіхів.